До 3 мільярдів доларів може зрости товарообіг між Україною та Францією. Такі амбітні плани у обох країн і не лише на словах. Нещодавно Володимир Гройсман та голова МЗС Франції Жан-Ів Ле Дріан підписали відповідну заяву. І це сприятиме цій економічній співпраці – зона вільної торгівлі України з Європейським Союзом. У України дуже великі потенціали в агроіндустрії, в IT-секторі. У нас можливостей дуже багато, тому ми будемо працювати серйозно, щоб розглянути, які сектори, в яких більше всього ми можемо, у нас прикосновення і можемо працювати разом. За останній рік експорт українських товарів до Франції збільшився. Везли туди передусім мед, зерно, молочну продукцію, жири та товари легкої промисловості. Натомість там ми купували продукцію хімпромисловості, автомобілі та міндобрива. В уряді кажуть, готові розвивати альтернативні галузі – енергоефективність, зелену енергетику, виробництво біохарчування. А це, в свою чергу, інвестиції в українську економіку. На сьогоднішній день розробляється кілька великих проєктів, в тому числі в секторі інфраструктури. На сьогоднішній день спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку розробляється техніко-економічне обґрунтування перших пілотних портів, яким Міністерство інфраструктури готує для передачі в концесію. Франція – це країна, яка п'ята економіка світу, це країна з великими досягненнями в області культури і так далі. Вона для України є країна, яка за допомогою якої ми можемо більш активніше, більш якісніше, саме головне, більш швидкіше входити до Європейського Союзу. Товарообіг між країнами наразі становить 2 мільярди доларів. У планах чиновників на 2018-й збільшити його щонайменше в 1,5 рази. А до літа ще й запланований візит глав МЗС Франції та Німеччини на Донбас. Говоритимуть про відбудову регіону.